Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі «В зоопарк прийшла весна». Новини зоопарку відзначили Масляну. Знайомство з колекцією «Китайський водяний дракон», а також нова рубрика «Наш дендропарк». До Миколаївського зоопарку завітала весна. Пані діловито пройшлася його алеями, зазирнула у дальні куточки, розбудила підсніжники і котів. Цікаво, що про це думають тутешні мешканці і працівники? Місцевий науковий співробітник Юлія прагне встигнути зафільмувати кожну мить весни на згадку і втіху тим, хто не встиг побачити таку красу. Бегемотики на вході зайняті. Вони при обов'язках, на варті, хоча й роблять вигляд, що сплять. Здравствуйте, пару слов для преси. Не хочет, спит. А вы извините, пожалуйста. Вы еще маленький. Вам нравится наш зоопарк? Головний кіт зоопарку, загальний улюбленець Зураб, не став з нами розмовляти. Зайнятий, весну зустрічає, зачекався на дорогу гостю. А це Сонько мало не проспало всю весну. Добре, що гуси розбудили. І правильно, хто ж спить такої чудової днини? Краще йдіть, помилуйтеся підсніжниками. Чуєте, ніби видзвонюють «Весна, весна». З ними перегукуються, цвірінькають горобці. А от лебеді гордо мовчать. Не царська справа цвірінькати, хоча весні, звичайно, раді. Та й інші мешканці зоопарку вийшли із своїх схованок привітати довгожданну пору року. Один з весняних вихідних став тут святковим. Відвідувачів Миколаївського зоопарку на честь Масляної пригощали млинцями, а його працівники організували незвичний подарунок для вихованців Центру соціальної реабілітації дітей з особливими потребами «Цвєтік-сімі-цвєтік». Майстер-класи та конкурси, екскурсія зоопарком та концерт миколаївських талантів і потаканіс-терапія. Подібне свято для особливих дітей у зоопарку організували вперше. Чтобы эти дети не чувствовали себя неполноценными в нашем обществе, город у нас, к сожалению, маленький, и дать мы много этим детям, чего хотелось бы, не можем, да, как я вот уже говорила, там, если это Киев, там, дельфинотерапия, іпотерапія, все, что может дать зоопарк, мы стараемся. До участі у святі запросили понад 80 дітей з батьками. У зоопарку намагалися врахувати можливості та бажання кожного з маленьких відвідувачів. Один із тих, хто із задоволенням завітав на свято – 12-річний Семен. Іноді ми виходимо вместе з нашим центром на різні общественні мероприятия, на праздники. Наприклад, зоопарк, басейн, концерти. И это очень удобно и очень весело, когда это мы делаем все вместе. Детки никого не стесняются, потому что очень многие дети, которые, особенно взрослые, подростки, детки ДЦП, когда они приходят на концерты, они сами себя стесняются, что они такие, ну, не такие, как все. Працівники зоопарку розповіли, що цьогоріч вони запланували ще зо два десятки свят для дітей та дорослих. Далі у програмі – знайомство з колекцією «Китайський водяний дракон», а також нова рубрика «Наш дендропарк». Миколаївський зоопарк по праву вважається одним із кращих в Україні та Європі. Та мало хто знає, що крім екзотичних тварин, на його території розмістилася унікальна колекція рослин. Ми з повною впевненістю можемо сказати, що на нашій території зібран шикарний дендропарк.
Мы стараемся, мы прилагаем много усилий, чтобы возле каждой экзотики у нас стояла табличка. Проходя по нашему парку, посмотрите, пожалуйста, почитайте таблички, которые вам расскажут много интересного и нового о растениях, которых вы раньше ходили и просто не замечали. На цій території зоопарк діє вже майже 40 років. Весь цей час його співробітники невпинно працюють над тим, щоб бути справжньою оазою посеред міста. Тож не дивно, що тут оселилися зелені гості з різних куточків нашої планети. Ми співпрацюємо з багатьма ботанічними парками і садами України. В частності, вот екзотичні растения багаті роки привозились з Никитського ботанічного саду. У нас є растения, которые подарены нам другими зоопарками мира. В частности, у нас растут сакуры на склонах отдела хищных животных. Сакуры, которые подарены Тошимицу Дои, директором японского зоопарка. У наших подальших программах мы покажем вам наиэкзотичнейших представників дендропарку. А сьогодні познайомимо вас із незвичайною рослиною, яку називають магонія падуболиста. Это очень интересное растение. Другое его название – американский барбарис или орегонский виноград. Получило название это растение в честь известного садовода из США Бернарда Макмагона. Это растение, известное еще древним индейцам, употреблялось в пищу. Не очень интересный вкус ягод, но зато очень интересный цвет, который эти ягоды добавляли издавна для цвета в компоты, кисели и даже в вина. Самое интересное на изломе этой веточки – мы можем увидеть ярко-желтый цвет. Ее использовали, сок этого растения использовали для покраски кожи и льна. Кроме того, что это растение использовали и в пищу, его еще использовали как лекарство. Оно обладает многими целебными свойствами. В частности, содержащееся химическое вещество берберин, оно является наилучшим веществом, которое понижает уровень сахара в крови и уровень холестерина в крови. Это вещество свойственно, собственно, всем барбарисовым, но в магонии его содержится намного больше, чем любых других. Также ягоды этого растения используются как хорошее желчегонное средство, и они входят, сок этих растений входит в состав средств от псориаза. Кроме того, посмотрите на него, это вечно зеленое растение, оно украшает собой многие парки и сады нашего чудесного города. Колекція акватераріуму найчисельніша у Миколаївському зоопарку. Тут і екзотичні риби, і неймовірні земноводні, і хижі рептилії та інші. Герой цього сюжету – справжній дракон, хоча і невеличкий. По-науковому це водяна агама, інакше китайський водяний дракон. Незважаючи на своє грізне наймення, створіння цілком дружелюбне. Она абсолютно не агрессивна, даже в природе она не агрессивна, то есть если кто-то на нее пытается напасть, она стремится убежать, стремится избежать какой-то ситуации, какого-то конфликта, чем попасть в нее. То есть животное, которое очень даже приручается достаточно хорошо. Но единственное, что недостаток, это у него очень острые когти, и он просто неумышленно вас царапает. Он не хочет, но так и получается, ему нужно за что-то держаться. То есть вот у нас бывают царапины от них, от этих наших любимых животных. А так, видите, абсолютно спокойно себя ведет, то есть она уже привыкла, да. По характеру очень добрый? Очень добрый, да, абсолютно хороший зверь, то есть не укусит ничего. Агама – представник роду водяних ящерок з родини агамових. Її батьківщина – Таїланд, Камбоджа, В'єтнам та південь Китаю. Мешкає у тропічних лісах, веде напівдеревний спосіб життя, добре плаває, рятується від ворогів, стрибаючи з гілок у повітря. Це швидка та моторна тваринка. Живе невеликими групами. Активна у день. Харчується комахами, безхребетними, гризунами, рибою, птахами та овочами. Як і інші рептилії, холоднокровна. Отже, залежить від температури і вологості повітря. В частності, даний від животного, йому потрібна дуже висока влажність, до 90% для нього це нормально. Тобто, щоб так добре все тут запотіло. Звісно, обов'язково не сидять на шнурі обогріву, тому що дуже сильно залежить їхні процеси пищеварення від температури. Зависить взагалі процеси життєдіяльності, не сильна температура. Тобто, недостатня температура, він веде себе вайло, він їсти не хоче, він неактивний, малоподвіжний. На вид ця істота доволі своєрідна, незвичайна, але цілком гармонійна для середовища свого існування. Матінка природа все продумала у будові тіла агами, втім, як і усіх інших істот, які населяють нашу планету.
коготки, он лазит по веткам, да, то есть он очень сильно завязан за те места, где вот ветки. То есть в природе он как раз и водится в таких вот переплетенных зарослях, переплетенных ветках, которые над толщей водой находятся. Они хорошо очень плавают, они прекрасно плавают, то есть они много времени проводят в воде, даже в природе. Вот. Также в воде они, в принципе, могут и кормиться, кого-то поймать, какое-нибудь позвоночное, то есть какое-нибудь насекомое. Этот замечательный гребень есть так хорошо развит у самцов. Это у нас группа вся состоит только из самцов. Каково его предназначение? Наверное, чтобы выделиться. В основном у животных такие вот красивые, яркие какие-то наряды для того, чтобы выделиться среди других самцов, привлечь внимание самки. То есть я красивший, я интересней, пожалуйста. И, может быть, помогает им, как когда вот они брачные какие-то, у них вот идут турниры, то есть они могут даже вот так нахохлиться, этого будет достаточно, чтобы определить, ты больше, я меньше, иди с дороги. Ушки, вот смотрите, видите, вот, это у них ушки. У них хорошие, у них барабанная перепонка, вот она находится, вот тут у них ушки, вот это, видите. Зрение у них тоже прекрасно развито, обоняние прекрасно развито. Вот, допустим, вараны и змеи, они не просто так высовывают язык, они считывают химию воздуха, которая окружает их. То есть они таким образом ищут жертву, таким образом определяют, кто находится рядом. То есть считывают пространство, это имеет информационное значение, их языки. Это тоже иногда бывает высовывать язык, так вот тоже интересуется. У них там очень много вот таких вот рецепторов, которые определяют химический состав воздуха, будем так говорить. И благодаря этому они находят свою жертву, находят свое место. Они тоже удерживают какую-то свою территорию в природе. И по ней перемещаются. Шкіра агами шершава на дотик і відіграє для тваринки важливу захисну роль. Захищає від втрати вологи. Тому водяний дракон не так залежить від нестачі води, як слизькі земноводні. Цей міні-дракончик з'явився на світ тут, у Миколаївському зоопарку. Він обожнює гостей і уважним спостерігачам поведінкою розкаже про свої уподобання. Любить влажність, любить дуже сильно тараканів всяких, любить сильно живий корм. Но мы его стараемся в этом ограничивать. И чересчур сильно избыточное кормление белком тоже нехорошо сказывается на здоровье этих животных. Но они его очень любят, чуть ли не пальцы откусывают, когда ты их кормишь. Цю тваринку навіть можна приручити. Вона спокійно йде на ручки, адекватно реагує на спілкування. Он привыкает к хозяину. То есть он, да, он такой привязчивый достаточно. Ну как, привязчивый, не привязчивый, но он отличает хозяев. То есть он приручается, он быстро привыкает к тому, что с ним вот так обращаются, берут на руки, гладят, кормят вот так с пинцета. То есть он уже ждет, он уже знает, он уже... Некоторые привычки у него уже выработаны. То есть так называемые условные рефлексы у них выработались. У нас здесь неволя. Отже, полюбуйтеся на зелену агаму. А про інших представників колекції акватераріуму Миколаївського зоопарку дізнавайтеся у наступних випусках.